Кандидат у народні депутати Олександр Пирожик нещодавно провів виїзний прийом громадян у Камені-Каширському як перший заступник голови обласної ради. Пирожик стверджує, що таким чином завершує наперед заплановані справи, але скоро візьме відпустку та займатиметься діяльністю на окрузі як кандидат в нардепи. Тут, в цьому районі, в мене виїзний прийом громадян. Такий, як я проводив в інших районах, в Горохівському районі, в Ружищицькому районі, в Любешівському проводив, кілька було в Маневицькому. Ну, бо поліські райони традиційно ми так підтягуємо. В Шацькому районі в мене були виїзні, в Іваничівському, всі райони я не встиг. Ще раніше попередні місяці. Сьогодні я був на позачерговій сесії в Заболотті, Ратнівський район. Тобто цей візит я поєднав два райони поліських. Там така ситуація в Заболотті, зокрема, склалась, що давно не могли відбутись сесії. Бо частина людей була за сільським головою, частина проти. Сільський голова пішов у відпустку, сказав, я їду на заробітки десь на Росію, бо там його сини в Росії, а ви що хочете тут і робіть. Депутати зібрали необхідну кількість, щоб провести позачергову сесію, а він, голова, втік, прийнявши незаконні розпорядження, які позачергова сесія сьогодні скасувала. Кілька разів вони намагалися двічі, по-моєму, скликати сесію, не виходило кворуму, попросили, щоб приїхала посадова особа з області. А дивіться, ви вже зареєстровані як кандидат, але тут, власне, виконуєте функції як посадовець, та, як заступник голови облради. І за цей час вже я бачу десь там в інтернеті, вам нарікає, що ви таким чином зловживаєте. Ну, я не зловживаю. Насправді, не хотілося мені вже відміняти. Так, я з вчорашнього дня зареєстрований, але не хотілося мені відміняти той виїзний прийом, який був. Ну, він об'єктивним останнім. Звичайно ж, я піду в відпустку і, мабуть, через кілька днів почну появлятися в тих районах уже чітко в якості кандидата. Тоді й вестиму якісь моменти агітації. Сьогодні я цього не планував, я ще завершую свої наперед заплановані візити. Поточні так, справи. Так. Може, привідкриєте таку завісу, власне, коли вас обрали як кандидата від партії, так? Може, які були ще кандидатури? На рівні політради, політвиконкому розглядалась не одна кандидатура. Оскільки рішення з'їздом прийняте таке, може, певною мірою для мене і це була несподіванка, але таке рішення прийняте, виходячи з загальної стратегії партії по цих виборах. Ну, розумієте, можна було б поставити топів, але партія прийняла рішення, що нехай топи розбудовують структури і йдуть на загальні позачергові вибори. А тут було прийнято рішення, що по тих округах мають йти місцеві кандидати. От з місцевих вибір з'їзду впав на кандидатуру Пирожика Олександра Вінянина. А хто і ще? Це з'їзд, до речі, одноголосно проголосував. А хто ще з місцевих? Кого ще розглядали? Ну, ви можете лише здогадуватись. Я не є членом політради і політвиконкому. Я не чув то на власні вуха, не маю права розшифровувати. Скажу тільки, що розглядало щонайменше три кандидатури.